На вулиці Богдана Хмельницького зараз закінчено укладання асфальтного шару по всій довжині вулиці, це чорновий асфальт. Тепер наступні види робіт – це влаштування тротуарів, гідроізоляція будинків, які на ній розташовані, укладання бруківки на проїжджій частині. Зараз якраз проводимо наради з фахівцями по порядковості виконання цих робіт, враховуючи погодні умови, для того, щоб не зробити там певний дискомфорт мешканцям. Але роботи продовжуються, фінанси у нас на ці роботи є. Фактично зараз ми завершили роботу з тими підрядниками, які нас стримували, і ремонт буде продовжуватися. По плану травень місяць, відкриття вулиці, здача її в експлуатацію.